Цього тижня українські зброярі дивували своїми новинками не лише в Києві, а й Сполучених Штатах Америки. Про це і не тільки, дивіться далі. Зокрема, з випуску ви дізнаєтесь, скільки Кабмін виділив на посилення складів та арсеналів, яку відновлену техніку військовим передали у Вінниці, чи залучали моделей до виставки «Зброя та безпека-2017», хто показав авто зі сторічною гарантією та бронюванням, та які авіакатастрофи мали місце за останній тиждень. Ще кілька місяців тому там лунали пісні Євробачення, а вже цього тижня усилилася грізна техніка та озброєння. У Міжнародному виставковому центрі відбулася виставка «Зброя та безпека-2017». Вона зібрала 400 компаній з 15 країн світу. Звісно ж, ми вирушили на полювання за останніми новинками. Серед пересічних відвідувачів виставки найбільшою популярністю традиційно користувалися стенди з польовою формою, взуттям, спорядженням та захистом. Перемогою в цьому сегменті ми вважаємо презентацію бойового спеціального комплекту МУПС. В залежності від змінних елементів він має 5 різновидів – для стрільця, гранатометника, кулеметника, марксмена та командира підрозділу до роти включно. Комплект, над яким працювали з 2015 року, створений з кращих у світі матеріалів, має однакові застібки підсумків та важить лише 9 кг 380 грамів. Удалось добиться большой площади бронезащиты, модульности бронежилета, при легком весе бронежилета и очень большой площади баллистической защиты. Удалось посчитать каждый грамм носимого снаряжения, убраны все ненужные элементы, лишние какие-то лямки, система крепления продумана. При этом нам удалось вписаться в натовские параметры веса допустимого. Тут враховано не лише боєприпаси, а й раціон та 2 літри води. А коли вона закінчується і поруч лише болота й калюжі, добути її допоможе винахід науковців Національного технічного університету КПІ. Ця портативна очисна установка у парі з біоцидним полімером робить дива. Данная установка позволяет за 20 минут получать 15 литров питьевой воды. То есть туда заливается исходная вода, добавляется реагент, перемешивается, отстаивается, после этого пропускается через механические фильтры и получаем на выходе чистую питьевую воду, соответствующую требованиям Держсанпіна. Якщо ж підрозділу навпаки необхідно діяти на водоймах, то без човнів чи малих суден не обійтись. На виставці ми з'ясували, що військові інженери замовили партію вітчизняних PR-450. За технічним завданням вони мають довжину 4,5 метрів, двигун 40 кінських сил та приймають 6 бійців екіпажу. У відкритому тендері компанія виборола незначну партію, але постачати армії зараз в першу чергу престижно. 41 комплект пока, это поставка в 2017 году, вот буквально до 30 ноября они станут на вооружение наших вооруженных сил. Ее цена в базовой комплектации от 70 тысяч гривен, Министерству обороны мы поставляем по 40 тысяч. Все більшої актуальності набувають інтерактивні тири. Вони вдосконалюються, збільшується кількість програм та сценаріїв для індивідуальних чи групових занять. Нет ограничений в патронах, вы можете проводить больше времени, 1000 выстрелов, 2000, соответственно, точность приходит сама по себе. Розробники щораз розширюють арсенал зброї, і ми навіть бачили інтегровані у тир гранатомети. Це ознака зменшення боєприпасів через війну на Донбасі та пожежі на складах. Все ж надія є. Під час виставки «Зброя та безпека» ми дізналися, що на Житомирщині таки будується необхідний завод. І наступного року він має запрацювати. У нас построен цех по сборке и ремонту боеприпасов, складское хозяйство, построен тир, закуплено оборудование для производства патронов к стрелковому оружию 7,62 на 39 и 7,62 на 54 мощностью где-то до 15 миллионов штук в год. До цієї лінійки боєприпасів згодом додадуться необхідні калібри від 12,7 до 122 мм. Та ще однією проблемою на Сході є снайпери-гастролери з Росії. Цього тижня вітчизняний виробник презентував кілька ліків від цієї пухлини. Зокрема, снайперський комплекс з балістичним калькулятором і далекоміром, передоб'єктивну тепловізійну насадку, антиснайперську систему та перший в Україні охолоджуваний тепловізор. Антиснайперская система способна определять снайпера на расстоянии до 2 километров, дать его координаты и дальность до него. Охлаждаемый модуль способен работать на 20 километрах.
У Києві свій стенд представила турецька фірма Aselsan, засоби зв'язку якої вже замовляють українські силовики. Але ми звернули увагу на їх антидронну портативну систему «Іхасавар», адже лише нещодавно розповідали про український та польський аналоги. Турецький важить 15 кілограмів з 2 запасними батареями і працює до 2 годин. Головна його місія – робота на публічних заходах. Також наші військові активно використовують комплекс на південному сході Туреччини проти ворожих міні-дронів, які є переважно комерційними. Комплекс програмується під різні потреби у 100 режимах. Приємно, що актуальна зараз радіоелектронна боротьба – мета цих молодих людей. Комплекс «Хортиця-М» розроблявся 4 роки, а поєднали усі необхідні технології в цей виріб цьогоріч. Він може знаходити ворожі комплекси РЕП, що вимикають наші безпілотники, глушать мобільний зв'язок та GPS і відразу передавати дані для їх знищення. Дальность действия комплекса определяет условия рельефа и текущие условия распространения радиоволны, но если грубо говорить, то на расстоянии 30-40 километров мы можем выявлять портативную радиостанцию. Продовження репортажу з виставки «Зброя та безпека-2017» і розповідь про усе нове, що їздить, стріляє та літає, дивіться після нашого інформблоку. Тим часом державний концерн «Укроборонпром» вперше презентував свої розробки у США. На міжнародній виставці озброєння AUSA у Вашингтоні наші показали безпілотники, бронетехніку, міномети, ракетно-артилерійське та інше озброєння. Так, починаємо дайджест новин за тиждень. Ми запрошуємо до дискусії зараз і все суспільство для того, щоб продемонструвати, куди і як, з якою ефективністю використовується кожна копійка. Ця палатка, коли ми її купили, вона після цього, навіть коли вона виходить зі строю, каркас залишається, і ми будемо купляти тільки обладнання зверху. Ми плануємо за рахунок ресурсу цього року і те, що сплановано наступний рік, побудувати таких приміщень загальною кількістю контрактників більше 22 тисяч. Кабмін виділив 100 мільйонів гривень на підвищення захисту складів та арсеналів боєприпасів. Кошти з резервного фонду підуть на будівництво захисних периметрів і технічні засоби охорони. До речі, повітряний рух над Калинівкою нещодавно відновили. У Києві вітчизняна компанія «Еверест» і турецька «Aselsan» відкрили навчальний центр для підготовки фахівців цифрових систем ультракороткохвильового зв'язку. Слухачами будуть викладачі та інструктори з підготовки таких спеціалістів, щоб потім передавати знання. Харківський тракторний завод за дорученням Міноборони розпочав розробку дослідного зразка військової техніки. Раніше ХТЗ виготовляв багатоцільові броньовані тягачі МТЛБ, на базі якого створено 80 модифікацій військової техніки, зокрема самохідки «Гвоздика» та «Шилка». У Вінниці підприємство «45-й експериментальний механічний завод» передало військовим 26 модернізованих палозаправників на базі «Уралу» та 6 танкоремонтних майстерень ТРМ-80 і МТО-80. А в Запоріжжі учасниками ДТП стали відразу 2 поліцейських позашляховики Mitsubishi Outlander. Компанія Defense Distributed розпочала продаж настільного фрезерного станка Ghost Gunner 2. Прилад з числовим програмним керуванням може виготовляти запчастини зброї, що потребують ліцензування, такі як рамки пістолетів і ствольні коробки. До речі, невдовзі YouTube почне видаляти ролики, що містять інструкції з модернізації зброї. Саудівська компанія уклала з Рособоронекспортом угоду, згідно якої отримає ліцензію на виробництво автоматів Калашникова АК-103 та патронів на своїй території. А польський завод «Лучник» змінив назву свого модульного стрілецького зразка МСБС на «Грот», що був псевдонімом генерала Стефана Ровецького. Німецька компанія Partisan Motors презентувала позашляховик УАН, на який збирається давати 100-річну гарантію. Кузов машини 150-сильним дизелем Fiat пристосований до кріплення броні. До речі, у Росії випробовують комплекс розгортання тимчасових доріг на базі автомобіля КАМАЗ-63501. Індонезія продемонструвала дослідний зразок танку «Каплан МТ», що створений спільно з Туреччиною. Швеція представила перший прототип 120-мм самохідного міномету «Мджолнар». Американська BMA Systems презентувала нову версію М2 Бредлі із системою ППО, а Латвія отримала з Великобританії 65 оновлених бронемашин розвідки. В Калінінградській області викрали 2 ракетних катери, що підлягали утилізації. Витрати на ремонт та модернізацію крейсера «Адмірал Кузнєцов» скоротять удвічі. Тим часом у Китаї спущено на воду другий корабель забезпечення проекту 901. А до складу флоту США увійшла вже 14-та багатоцільова субмарина класу «Вірджинія».
Bell Helicopter випробувала конвертоплан V-280 Velour, що розганяється до 519 км на годину. Компанія Airbus Helicopters поставила вже 400-й вертоліт UH-72A сухопутним військам США, а флоту Індонезії перші багатоцільові AS-565MB Panther з контракту на 11 одиниць. У США вперше зіштовхнулись військовий вертоліт UH-60 Black Hawk і аматорський безпілотник. Американський гелікоптер CH-53 Sea Stallion розбився в Японії, де екіпаж не постраждав. У Мексиці впав Bell-412, в результаті чого 6 осіб загинуло і 1 поранений. А в Сирії розбився російський бомбардувальник Су-24. Екіпаж не вижив. Як і обіцяли, зараз до вашої уваги друга і ще більш захоплююча частина нашого рейду по виставці «Зброя та безпека-2017». Цивільні журналісти переважно на швидкоруч відпрацювали у день відкриття експозиції. Ми ж затримались надовше і обійшли усі стенди в пошуках ексклюзивних цікавинок озброєння та військової техніки. 14-та виставка «Зброя та безпека» чимось нагадала автомобільну. Частину стендів прикрасили вродливі дівчата, а деякі з них навіть позували зі зброєю, привертаючи увагу і серйозних конструкторів, і грайливу молодь. Саме свіжих сміливих ідей потребує ВПК. Тож на стенді Міноборони ми побачили студентський наземний безпілотний прототип, що може діяти в радіусі 500 метрів. Внутри находятся механизмы и системы, предназначенные для движения по прямой и пересеченной местности. Особенностью этой модели есть то, что он при небольших габаритах может преодолевать препятствия значительно выше своих габаритов. А це третє покоління спостережно-вогневого комплексу «Мисливець», що може діяти на відстані до 1 кілометра 200 метрів від оператора. Має 4 камери, тепловізор, НСВТ з індивідуальним глушником та боєкомплект 50 або 150 розривних зарядів. Він народився 2 роки тому як волонтерський, тож 2 попередники зараз воюють в АТО. Свіжий електромисливець має низький профіль та непомітний у тепловізор. Максимальна швидкість до 10 км на годину. Ми не створювали, можна його збільшити і до 20, і до 30, але виходячи з тих тактичних задач, які ми ставимо самим собі зараз, ми в цьому сенсу не бачимо. Вага сумарно з боєкомплектом до 1,5 тонни. Ось, без підзарядки, в залежності від характеристики ґрунту, по якому рухається, інтенсивності руху, може знаходитися від 1 доби до 1 тижня. Але для участі у армійських випробуваннях необхідно розробити технічну документацію. Щодо цього на виставці розробники консультувались з представниками ЦНДІ. Відомчих випробувань у жовтні чекає цей легкий тактичний автомобіль, за півроку розроблений для прикордонників. Він вже довів, що трасою їде максимальні 136 км за годину і добре тримається пересічної місцевості навіть на 110. Запас ходу по шосе 570 км. ЛТА має іноземний двигун та КПП, решта українське. Види озброєння, які застосовуються, це в першу чергу ПКМ або КТ, до речі, нашого теж виробництва, ДШК або ДШК-МТ, теж власного нашого виробництва, гранатомет АГС-17 і УАГ-40. Якщо раптом на полі бою необхідно підварити елементи інфраструктури чи техніки, винахідники КПІ можуть запропонувати цей портативний зварювальний апарат. Клеммами накидывается на аккумулятор БТР, грузовика 24-вольтовый, и можно выполнять сварку. Любые работы? Да, любые работы. Розробники КБ Морозова кажуть, що оновленому БТРу 4 МВ-1 такі маніпуляції не знадобляться, адже броня з додатковими плитами на болтах витримає навіть РПГ. Хоча можливість встановлення антикумулятивних решіток по корпусу є. У 2017 році цей бронетранспортер зазнав 20 вдосконалень і дещо здорожчав. Цена увеличилась не более чем на 10-12%. Но характеристики, есть такой показатель, коэффициент военно-технического уровня, мы можем говорить, что его увеличение составляет примерно 15-18%. Проте придбати партію цих новинок для армії поки що недостатньо, адже потребують модернізації радянські БМП і танки, що в строю. У АРПА вже омолоджують частину з них. Різні прибори для бронетанкової техніки, для командирської, для механіка-водія і навідника оператора. Вони дозволяють працювати як вдень, так і вночі. Саме головна їх перевага – те, що вони працюють вночі, вони не потребують підсвітки. Це третє плюс покоління, це саме найсучасне покоління електронно-оптичних перетворювачів. Подібні розробки були представлені і на польському стенді, але найбільше на ньому виділилась самохідна артилерійська установка «Краб» калібром 155 мм.
Первый дивизион крабов вошел в службу в польской армии в 11-м Мазурском артиллерийском полке. Здесь, в Киеве, находится первая иностранная презентация этого системы. На міжнародній виставці «Зброя та безпека» була сила селена авіаційних безпілотників. Все ж ми поцікавились долею волонтерського проєкту «Валькірія». Дуже простий та інтегрований до системи керування артилерії «Кропива». Вже 14 таких комплексів передано розробниками в АТО. Ми пройшли Державний науково-випробувальний центр в Чернігові. Ми пройшли, було у нас 2 заїзди. Один влітку 2016 року ми отримали список зауважень, і в березні 2017 року ми їх виправили і підтвердили це на Державному науково-випробувальному центрі. Тепер ми очікуємо дослідної експлуатації. Така ж доля чекає на винахід, який львів'яни створили за 2,5 роки. Тренажер вертольоту Мі-24П має натуральні розміри, зусилля та реакцію на приборах. Може запропонувати курсанту чи льотчику 2 райони навчання дистанцією до 400 кілометрів. Передбачаємо в перші місяці наступного року вийти з цим тренажером на державні випробування. До того наше підприємство розробило і виготовило тренажери літаків Ил-39 і Міг-29. Отже, на виставці нам вдалося знайти багато абсолютних новинок. Хоча варто зазначити, що і минулорічні прем'єри за рік кардинально вдосконалились. Українська оборонка далі динамічно розвивається. І, на жаль, основним стимулом для цього є незавершена війна. Так ми завершуємо випуск, а за тиждень розповімо вам про зенітну установку ЗУ-23 та військові авіаційні цвинтарі. Тож не пропустіть.